почуйте нас! Маємо великі сподівання, що цей проект, коли буде завершений, розпочне функціонувати в своєму цільовому призначенні. Це буде дуже великим для Тернополя додатковим позитивним таким балом, який дасть можливість залучити сюди додаткових туристів, і які будуть приїжджати до нас в місто і на змагання міжнародні, і європейські, які плануються тут проводити. Це є великий позитив як для міста, так і для області загалом. Бачимо, що роботи ведуться помаленьку. Вже все підходить по тих об'єктах, які розпочали будівництво до такої фінальної стадії. Будемо мати велике сподівання, що скоро арена запрацює і перші чемпіонати вже найближчим часом розпочнуться. Саме. Ну, ми як народні депутати Тернопільської області, звісно, що ми зацікавлені в тому, щоб цей проект як можна швидше почав функціонувати і запрацював. І тому то, що входить в компетенції народних депутатів і можливості, які мають народні депутати, звісно, вони будуть використовуватися для того, щоб дати ще додаткові нові можливості як для міста, так і для нашої області загалом.